важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі мене звати Катерина Ярова, і ми розпочинаємо випуск. Вчора біля Кузнецовська легковик злетів з дороги в кювет. Одна людина постраждала. Це сталося близько 16-ї години на 63-му кілометрі автодороги Зарічне, Брова, Стара, Рафалівка, Полиці. За інформацією управління ДАІ, водій автомобіля Mazda 626 виїхав на ліве узбіччя по ходу руху автомобіля. Там авто стало некероване та перекинулося в кювет. Водію 29 років, проживає на Володимирщині. Через отримані травми людину шпиталізували в міську лікарню Кузнецовська. Життю нічого не загрожує. А на Дубенщині не розминулися відразу три автомобілі. Постраждала жінка родом із Запорізької області. Ця автопригода сталася пізно ввечері. На годиннику було орієнтовно 22 година. Біля села Підлужжя фура «Мерседес» та фургон «Сітроєн». Усі водії їхали зі сторони Львова у напрямку столиці. Не виключено, що причиною зіткнення стало елементарне недотримання безпечної дистанції руху, повідомили в міліції. Через ДТП постраждала пасажирка з «Мерседесу», їй 49 років. Жінка зараз в лікарні. На Рівненщині сапери підірвали авіаційну бомбу. Військовий артефакт пролежав у землі щонайменше 60 років. Піротехніки визначили, що бомба знаходилася у бойовому стані. Дивом вона не наробила лиха. Чоловік, який проводив земляні роботи у себе на полі, випадково її зачепив. Чим закінчилася ця історія, дивіться далі. Селянин знайшов авіаційну бомбу біля села Буда. Це Рокитнівський район. В рятувальній службі повідомили, що він працював на землі спеціальною технікою. Та на глибині 1 метру зачепив великий металевий предмет. Уже згодом він зрозумів, що це боєприпас. Чоловік відразу повідомив службу порятунку. Фахівці підтвердили, це 250-кілограмова авіаційна бомба. Вона німецького виробництва, пролежала тут з часів Другої світової війни. Ціна бомба перебувала в бойовому стані. Та становила серйозну загрозу для місцевих жителів. Якби військові одиниці завдали удару чи спробували перекинути, сталася би біда. Неподалік цього місця знаходиться пасовище та ставок, а з іншої – лісовий масив і сільська дорога. Далі вже – житлові будинки. Радіус ураження авіаційної бомби при можливому вибуху сягнув би більше 1,5 кілометра. Кількість вибухової речини у тротиловому еквіваленті становила 120 кілограмів. Зважаючи на крайній задовільний стан боєприпаса, пошкоджені корозії вибухівники та неможливість з безпечного транспортування, було прийнято рішення спільно з органами місцевого виконавчої влади та місцевого самоврядування на знешкодження боєприпасу на місці. Сапери вирішили знешкоджувати бомбу прямо тут, на полі. Бойова одиниця була в критичному стані. Старожили повідали, що в цій місцевості, де знайшли бомбу, у далекому 41-му німецька авіація проводила масивні бомбардування прилеглої території. Також там велися активні бойові дії. І з початку року на Рівненщині піротехніки здійснили 98 бойових виїздів та знешкодили майже 850 вибухонебезпечних предметів. Рідні шукають чоловіка, який місяць безвісти зниклий. Перельот Олександр Олександрович проживає в місті Костопіль. Йому на вигляд 60-65 років. 2 жовтня цього року в обідню пору він пішов із дому і до сьогодні його місце знаходження невідоме. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 115. Це навмисне вбивство Кримінального кодексу України. Прикмети розшукуваного: зріст 165-170 см, повне тіло будови, волосся сиве із залисинами, був одягнутий у спортивну кофту темно-синього кольору, спортивні штани темно-синього кольору, кросівки сірого кольору, при собі мав пенсійне посвідчення. У разі отримання будь-якої інформації телефонуйте за номерами телефонів 03-657-23-13-2-22-74-8 або 097-459-84-97. Не будьте байдужими до чужої біди. І на сам кінець статистика. За минулу добу на території області працівники ДАІ зареєстрували 1 дорожньо-транспортну пригоду, в якій 1 особа травмована. Незаконне заволодіння транспортними засобами скоєно не було. Рятувальна служба області реєструвала 8 пожеж, 1 раз надзвичайники надавали допомогу населенню. На цьому наш короткий огляд надзвичайних подій закінчимо. Я вам бажаю, попри все, вірити в краще та з оптимізмом рухатися вперед. Дякую, що з нами, і до зустрічі в ефірі.